і Рада його в комітет одновременно. Рада, вибачаюся. Ти повинні прийти з протоколами, що їх делегувала певна кількість населення. Таких протоколів немає. Доброго дня, друзі. А оргкомітет може бути, думаю, мене він чути. Організаційний. Він повинен організувати. Буду вести пряму трансляцію із зібрання. Революцію. Чи повстання. Зараз вам стане все зрозуміло. Я пропоную пана Івана призначити модеруючим це засідання. Ні, я... Олександр хто? Ось пропоную, тому що він дуже чудово в минулий раз відпрацював і не треба шукати щось нового. Беріть на себе, це буде ставити мені на голосування. Я особисто вважаю, що модератором має бути Василь. Я теж так. Це моя вважаю. Ну, якщо людині предоставили слово і сказали, яке саме, якщо його поставили, то будь ласка. Що ми так, не маємо голосувати? Ні, ну його ж попросили, щоб він не розвивався. Ми вирішили, вибрати. Давайте виберемо. Давайте проголосуємо десь, які питання. Шановні, друзі. Якщо ми вже зібралися з приводу виступу людини у білій балаклаві, і він сам безпосередньо просив, щоб була людина, оця людина проводила це, то чому ми викидаємо? Чому ми починаємо займатися самодіяльністю? Якщо він довірив Василю, то хай Василю робимо так. Чекайте, друзі, ми всі зібралися по одному питанню. Одне питання – об'єднання громад, об'єднання всіх політичних сил, об'єднання всіх патріотичних сил України. Друзі, зараз ми перейдемо до конструктиву. Прошу всіх поширювати відео. Або не прохання, а вимогою. Тихо. Але ж, вибачте, це, але ж його поставила людина, яка керує. А він об'яснить. Друзі, я перепрошую. Будь ласка, все, модератором, я вибачаюся. Шановні, я знімаю свою кандидатуру, хай Василь веде це зібрання, це буде нормально. Я довіряю Василю. Ти знаєш, я не маю, що буде вести. Шановні. Чи буде Василь, чи буде Петро, так. У мене прохання. Ми зібралися один раз, для цього треба обговорити. Для того, щоб уникнути оце, я вас прошу. Я для себе візьму право допомагати Василю, якщо хтось перевищує регламент. Давай. Я просто буду просити, щоб робили це. Згода. Василь, хай веде, ми йому довіряємо, без питань. Щоб ми друг друга чули, два ключові тези. Говорить одна людина. Зауваження модератора, ну давайте друг друга поважати. Приймається? Так. Все, я думаю, що... Друзі, хто буде говорити про прохання від людей говорити голосніше, бо не буде їм чути. Говорить чітко, голосно, інші між собою не розмовляють. Дуже прошу. Дякую. Є пропозиція. Надати слово Василю. Він виступить, а потім регламент. Регламент хвилина, якщо треба більше. Ми повинні проголосувати за головну. Та я нічого там. Та я хочу. Ми ж не на партійному Друзі, третій раз прошу, не буде розмови. Дивіться, що ми тепер тільки що підняли. Просто, ну, молю вас, мовчіть. Якщо хтось підняв, взяв, не почав зі слова, просто ми будемо розумніші за ту людину, яка нас не чує. Мовчимо, бо не буде конструктиву. Говоримо, давайте так, в ефірах буде тільки один голос. Жодного разу не буде двох. Все, отлично. Люди добре, ви що прийшли революцію робити, чи базар, чи балаган. Вася, живой! Все, що ви тепер перетворюєте, в що ви перетворюєте, це є стиль. Все, Василю, починайте. Починайте.
я почну з мети, яку я побачив в цьому зверненні чоловіка в Балаклаві. Він звертався до всіх прошарків суспільства, чи не так, і дуже чіткі давав характеристики і закликав до вічі на 18 число, тобто через неділю. Що таке віче? Віче – це загальні збори громади. В даній ситуації мова йде про громаду Республіки Україна, яке приймає рішення обов'язкові для виконання виконавчими органами Республіки Україна. Для того, щоб віче мало силу, воно має проголосити себе вищим органом влади в державі. І тоді рішення цього віче будуть обов'язкові для виконання всіми органами в українській державі. Легітимність віче залежить від двох факторів. Перший фактор – це те, що всі знають, що віче буде тоді-то і там-то і по такому питанню. Зараз уже майже всі про це знають. Я маю на увазі вся Україна. Тобто заклик такий пішов на віче 18 число. Друге, дуже важлива річ, що у нас у відповідності з законом про вибори неважливо, скільки людей прийде на вибори. Навіть якщо одна людина прийде, вибори будуть визнані такими, що вони відбулися. Тобто, скільки людей прийде на віче, при умові, що люди знали про це, неважливо. Але дуже важливо, скільки людей прийде на віче. Чому? Та тому, що коли нас, а тут всі люди досвідчені в цьому сенсі, що коли нас збирається тисяча, вони просто сміються і глузують над нами. Коли нас збирається близько 10 тисяч, вони починають чесати репу, органи нашої влади, наші слуги, я маю на увазі. А коли нас 100 тисяч більше, вони не встигають міняти памперси, ребята. Це закон. Тому наше завдання – підняти 100 тисяч людей, щоб віче було легітимне. Більше того, я вам скажу, по умовчанню, це незаконне що. Але, починаючи з польської солідарності, наших майданів, революції в Грузії, революції в Арменії, останній прецедент. Так, коли збирається 100 тисяч, світ визнає, що це вийшов народ. А у нас народ не тільки по природному закону, а й по Конституції України, стаття 5, є витоком влади. І народ по Конституції України, стаття 5, здійснює свою владу безпосередньо. Крапка. Це волшебне слово, ребята. Безпосередньо. Тобто, коли збирається 100-тисячне віче і проголошує себе вищим органом влади в країні, з цього моменту, не дай Бог, вони рипнуться. Вони злодії, а ми влада. І тут ми маємо бути готовими захистити декларацію, захистити свою владу. Тому що, як сказав класик, тільки та революція чого-небудь стоїть, яка вміє захищатися. Декор, у нас не революція, у нас навіть не Ісландія. У нас виконання Конституції. Тобто ми не є, от зараз, і от ми відкрито говоримо всім людям, що ми влада. І щоб це конфірмувати, ми маємо зібрати 100-тисячне віче. Щонайменше 100-тисячне віче. І тоді ми проголошуємо віче вищим органом влади. Другий акт, який ми маємо скласти, це сформувати
уряд порятунку України, який пропозиція, це вже іде як пропозиція, складається не із трьох гілок влади, а із чотирьох гілок управлінського служіння. Тобто ми їх розглядаємо не як владу, от як вони нам лєпять на уші, да? А як управлінське служіння. А саме, вища гілка управлінського служіння – це коло довіри, куди ми віче покликаємо національних авторитетів, таких як, ну, скажімо, Степан Ількович Хмара, як Віктор Іванович Шишкін. І є в нас національні авторитети. Так, ми їх покликаємо. Що значить покликаємо? Запрошуємо. Оце коло довіри, тобто ті, кому люди довіряють. Але коло довіри не має ніяких виконавчих функцій, але має право вето на всі рішення і призначення у виконавчих органах, в виконавчому колі і в виконавчих органах управлінського служіння. І колу довіри підчиняються напряму всі силові структури. Друга гілка влади – це виконавче коло, не гілка влади, а гілка управлінського служіння, я перепрошую. Виконавче коло, тобто віче, ми на віче маємо покликати одну людину, яка скаже, я зроблю. Безумовно, потрібно провести попередню підготовку. Але людину, прем'єр-міністра або в нашій українській традиції гетьмана України. Тобто того, хто очолює виконавчу гілку управлінського служіння. Він має набрати собі команду, з якою він буде робити ці зміни. І кожен член команди йде через коло довіри. Чи є йому довіра, чи нема. Тому що коло довіри – це той орган, який між віче буде, а в даній ситуації віче має бути щонайменше два віче. Перше віче – це віче запускаюче, оце про яке ми тут зібралися. Воно проголошує перехідний період до віче установчого, де народ заснує свою державу вже на нових принципах. От, тобто, коло виконавче, кожен член йде через коло довіри і він отримує всі повноваження матеріально забезпечити громадян і громади України. Третя гілка управлінського служіння – це судова гілка. І тут ми навіче маємо покликати одну людину. Моя пропозиція конкретна – Віктор Іванович Шишкін, який очолить судову гілку влади і сформує її від початку. Він всіх там знає, да, вертикаль, судову вертикаль. От. Але в новій системі це будуть мирові суди, тобто в громадах мирові судді і Вищий апеляційний суд і Верховний суд. Все, крапка. От. І остання гілка управлінського служіння – це орган незаконодавчий, як Верховна Рада у нас зараз, а законотворчий. Тобто ми, знову ж таки, на базі Верховної Ради, ми знаємо, хто там є що, кому можна довірити, да? Ми формуємо навіче оцей перехідний орган. Це мають бути фахівці-юристи, фахівці-економісти, фахівці-вчені, вчені в усіх, ну, де можна так, і, ну, і діячі культури. Вони при прямому народовладді, в них функція яка? Законотворча, а не законодавча. А саме, ми з вами, як влада, ми бачимо проблеми, які навколо нас. І ми робимо запит на вирішення тієї чи іншої проблеми. Як петиція, да? Якщо цей запит набирає певну кількість,
Це обов'язково для законотворчого органу вирішити це питання в законному порядку. Тобто, от така схема, якщо хочете, як я бачу, яке віче, яка мета віче може бути в даній ситуації. Іншої мети віче, наприклад, як от Артем Семенихин, до речі, в мене тут список всіх, кого були, як ми з Іваном сказали, імена затронуті в посланні цього хлопця. Да? Так от я вам хочу доповісти, що... Оп, мої окуляри. Саша, прочитай. Імена. Мені говори, я буду казати. Перше, Білецький. Нема Білецького? Ні, а з його представників, можливо, ви ж не... Представники Білецького є тут? Повноважені представники. Немає. Друге, Ярош. Совіщання у Абакова. Ярош. Ярош. Корбана на совіщання. Корбана на совіщання. Дурський Микола. Дурський Микола переховується. Микола, тому що його пресують. Не знаю. Інтересно, яким. А ось що інтересно, яким. Далі. Заболотний Юрій. Юрій Заболотний. Нема. Немає. Представники. Сергій. Здоміщук. Здоміщук Сергій дзвонив, він не в Ковалі. Він в Ковалі, він 18-го буде точно, але просив, ну, у всякому разі він не може бути. Ну, Люберець Василь бачив, Ташбаєв Рустам. В Америці. Ташбаєв Отмазав. Любенчик Іван. В Ютубі. Іван. У Ташбаєва є представитель. Хто? Я. Гриценко Анатолій. Гриценко Анатолій. Представники є? Нема. Правка постовий. Семеченко Семен. Нема. Я координатор руку. Ні, представники. От є представники. Все ж представники. Причому, братику, Семенченко Семен вас уповноважував? Так, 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 одне це. Так, мені подзвонили. Мені подзвонили. Це нема питання. Лозована Сергія. Лозован Сергій не доїхав. Посеред дороги. Аварія. До Надії Савченко. Надії Савченко Олександр. Саакашвілі Михайло. Я. Ось. Чудово. Дерев'янко Юрій. Марко Іван. Є. Тихіше. Саша, голосніше читай. Балашов Геннадій, представники є? 105-10 є? 740. Братику, відкрий двері, будь ласка, і може навіть на вулицю, щоб повітря йшло. Едвард Ходоса. Тягни боку, Олега, представники є? Тополя Ігор. Тополя Ігор теж не в Києві, зараз він не зміг. Я думав, він в Києві, позвонив йому, а він... Ну, вибачився, він не зміг. 21 особа. 21, але ви бачите, хто прислав представників, хто не прислав і хто як віднісся. І це теж, як для мене, це показник. Гаразд. Значить, зараз, будь ласка, як ви, от як сказав Іван, хто як бачить мету цього віче? Як я бачу мету, я вам доповім. Будь ласка, Іван. Дякую, щоб зрозуміти. Іван Малько. Іван Малько, Тячів, Закарпаття. У мене є питання. Василю, я так розумію, ми тут зібралися для того, щоб отримати максимум інформації і після цього приймати рішення, що ми будемо робити 18-го. Виходити чи не виходити? У мене таке запитання. Ту програму, яку ви тепер озвучили, чи вона вповноважена, ви її озвучили від імені Білої Балаклави, чи це тільки ваше бачення? Бо ви виступаєте як представник Білої Балаклави. Секундочку, він в якийсь спосіб вас, ну... уповноважив. І у мене ще одне прохання. Чи маєте ви можливість
зв'язатися з ним. Якщо ні, то тепер у прямому ефірі закличте його вийти в прямий ефір. Ми до нього долучимося. І, можливо, він, змінюючи так само, як того разу, свій голос, відповість на деякі наші запитання. Було би дуже доречним. Якщо ви не уповноважені там його програму представляти. Значить, доповідаю. Я точно так же, як і всі ви, не знаю, хто така Біла Балаклава. І я вам доповів своє бачення. Тобто, програма моя. Тобто, я кажу, що я бачу сенс в вічі, якщо ми його будемо робити отак. Іншого шляху я не бачу, як започаткувати зміну системи. Ми маємо змінити систему, а не дупи в кріслах. Ви прекрасно розумієте, так? Але яку систему змінити? Партійно-олігархічну систему представницької демократії, якою окутаний весь світ сьогодні. І весь світ діруть тільки з різною інтенсивністю. Я 14 років прожив в Америці, я знаю, як там діруть людей. Їх дурять і сіжають навіть у кредитну голку. Але час прийшов. Це об'єктивні речі, люди добрі. Це об'єктивні. Це наше благословіння, що Господь дав нам цю можливість прорвати оцю блокаду партійно-олігархічної системи на вічову, безпосереднього народовладдя в мережі територіальних громад. Як це нам властиво було спокон віків, оця наша козаки, батько Махно, врешті-решт наші майдани, оця сама організація. Просто це час прийшов. І це Господь нам дає отак от. Ребята, якщо ви не використаєте це, я отдам комусь іншому. От, але ми перші тут, розумієте? Відповідальність що наша величезна. Щодо Білої Балаклави питання. Щодо Білої Балаклави я сказав, що я не знаю, хто. Маєте можливість звернутися до нього, якщо ну, якийсь інший спосіб, якщо ні, то тут, ну, якщо він нас тут слухає, то зверніться, будь ласка, так, чітко. Так, я звертаюсь, що... Як ти сказав, що ти... Ну, як ви говорили, шановний побратиме, друже, так. Я звертаюся до тебе, ну і так далі, я так розумію. Шановний побратиме в Білій Балаклаві, по-перше, ми тобі дуже вдячні, що ти отак от нас зібрав щонайменше. От. Якщо те, що ти чув, що я казав, більше того, не тільки, що я казав, що ми тут будемо говорити, слухай, будь ласка, і ми б хотіли... Щоб ти якось вийшов на нас, якось контактував нас, дав нам якийсь знак. Правильно я сказав? Ні. Я звертаюся до Білої Балаклави. Якщо є можливість у такий самий спосіб, як ти виходив тоді, із зміненим голосом, щоб ніяким чином себе не підставити, вийди, будь ласка, у прямий ефір, ми тебе включимо, задамо тобі декілька запитань, і ти на них відповіш у мірі того, якщо ти будеш вважати за потрібне, щоб там не підставити себе і довести свій план, до, як ми поки що віримо, до порятунку країни. Так. Надавайте суму іншу. Не можу далі знімати. Я не буду більше говорити. Питання. Так. Хто має слово? Хто хоче мати слово? Перший ви сам. З вашого дозволу вітаю вас всіх присутніх. Я для себе... Представтеся, будь ласка. Базилів Олександр, місто Херсон, координатор руху визволення, член правління громадської спілки «Народна влада України», яка надає можливість на голосовому сервері, не виходячи з хати, приймати координаційне рішення, тобто запрошую. Питання полягає в тому, що я для себе сьогодні їхав сюди тільки з однією метою, з Херсону. Я хотів зрозуміти, чи не є підставою оте звернення людини, яка висловила дуже кричущі, поважні, важливі, вагомі думки стосовно того, що потрібно робити. Але для того, щоб включатися в розмову і те, що ми попередньо поговорили з хлопцями, і вести людей на захід, і не підставити їх, потрібно було перш за все зрозуміти, чи ця людина є реальною, чи його наміри є реальними, чи не це є чергове сталкування лобами, бо ми розуміємо, що провокації можуть зробити з порожнього місця, а можуть зробити нашими руками. Станом на сьогодні я хотів би долучитися до попереднього заклику, до вважаю побратима в Білій Балаклаві, щоб він терміново, негайно, після сьогоднішнього нашого зібрання, побачивши всіх нас тут разом, розуміючи, що ми реагуємо, перш за все, на його виклик, ми повинні всі разом отримати, що да, що він
чує, що це не підстава, що він дає відповіді на питання, які може поставити будь-хто з нас. Під час зібрання. Під час не після. Зібрання. Під час зібрання. Тепер. Зараз. Тобто прямо зараз. Так, да? Тобто якщо він зараз нас дивиться, нехай прямо зараз відреагує. І ми тоді звідси можемо поїхати і агітувати всіх. Не ті, хто вже переконаний, а ті, хто тільки роздумує, а чи треба, чи получиться в черговий раз, в черговий вплеск цих емоцій, реалізувати в конкретні дії. Це дуже важливо. Оце, власне, хотів озвучити зараз. Прошу, було слово у пана, потім... Прошу, ні, прошу. Перше, по черзі. Дмитро Поїзд, місто Київ. Пенсіонер з минулого адвокат. Значить, що я хочу сказати стосовно вас, спікера. Ви запропонували форму правління, так, держави? А вона в нас вже була. 135 років, гетьманщина. Зайдіть на мій сайт, Дмитро Поїзд, і я там розказав все, як правильно будувати державу. А не так хаотично, як ви зараз сказали. Я пропоную провести вічі. Я думаю, що ця людина тут присутня. От по голосу приблизно от написав. Да, так, як його ідентифікував. Але, шановні, якщо ми вийдемо, то ми повинні на вічі вимагати. Перше, дивіться, я там пропонував, що кожне село очолює атаман і два козаки. І вони ж відправляють правосуддя на певну кількість там грошей. Наприклад, 10 тисяч гривень вони. Все, решта йде у район. Район очолює сотник і його сотенний уряд. І вони вибираються на вічі районами. І вони відкликаються на рік. Більше не треба давати влади. Бо людина, коли отримує на 2, на 3, на 5 років, його ніколи не виженеш. Він обростає кумами, братами, сватами і ножами. І потім починає нападати на того, хто його критикує. Друге. Область очолює полковник і полковий уряд. І туди входять Бончужний, Хорунжий, ну ми можемо по-другому назвати їх. І два судді, який проводить правосуддя. І на Раді Великій обирається гетьман, який є главою держави і главою виконавчої влади. І не треба нам роздвоїти виконавчу владу на прем'єра і на президента. У президента 550 чоловік обслуговує. І так і в уряді. Стільки баранів там сидить. Далі. І вибирається уряд. Генеральний уряд. І сповноваження. Ви мене зрозуміли, так? Зрозуміли. Тоді буде зрозуміло для людей. Що вони обирають? Навіщо обирали гетьмана і уряд в першу чергу. А потім цей уряд і гетьман пред'являє претензії до уряду. Добре, звільні. Дякую. Чого, чого ви позбавляєте слово? Скільки ви сказали? Дві хвилини. Закінчуйте, закінчуйте. Ще що основне? Ні, ви закінчуйте, але стисніше. Далі. Я про це багато писав в стрімах, там знайдете. На моїй сторінці. Далі. В мене були звернення і до манчан стосовно цих хасидів, яких там убрати, треба вічі провести. Ніхто нічого не робить. У мене було звернення до українського народу вийти 23 грудня минулого року. Ніхто не вийшов. Я один вийшов на Хрещатик. Тобто ніхто не цікавиться, ніхто не інтересується. А яка програма дій? Так для того, щоб вийти, я ж не хочу сказати, що вийдете, ми зараз будемо когось колосматити. Вийдете, порадитися треба. На Україні завжди вирішували на раді любі питання. Політичні, фінансові, військові і адміністративні. Тобто звільнення. Ви знаєте, що в Києві віче, яке було? Обирали князя на віче і обирали на віче воєводу. І якщо князь проворувався казну і звільнив... То завдання воєводи було заарештувати князя, посадити його в підвал і зібрати негайно вічі. На вічі повідомити, за що він арештував. Вічі розбирається. Якщо правильно арештували князя, значить князя наказують, звільняють його від посади і вибирають нового князя. Як правило, воєводу обирають. А потім йому противагу знову воєводи. Ну я вам розказав порядок створення гетьманської держави. 135 років. З 1648 по 1783 був
Золотий вік у нас, податки не платили люди, не було прибуткового податку, були тільки просто збору москалями були. Під москалями були. Якими москалями? Під москалями були. Ви що, історію не знаєте українського податку? Ось, прошу, пані. Я вам хочу сказати одне. Ми зібралися, по-перше, так, як ви сказали. Зібрала нас. Можете представити себе. Так, я Мила Києва в фейсбучному просторі. Так, я в житті Міла Олійник з Руха Нових Сил, але без членства Руха Нових Сил, тому що в нас там є Дерев'янко і проти Дерев'янко, тобто Михайло Саакашвілі. Я пояснила. Так, значить, ми чого? Ми почули голос кожного, у кожного у нас відізвався від цієї білої балаклави. Тому що це обговорюється в сім'ях, на вулицях, на дворі. Люди між собою спілкуються. Люди багато між собою мають інформацію. Люди, вони вже по кучкам зібралися. Вони хочуть до чогось долучитися. Тому ми зібралися, щоб оцих людей, які чують, які у кожного в серці звучать ці слова, щоб вони зібралися. Щоб ми всі це обговорили на великій площі. Візьмемо мікрофон, дамо мікрофон, поспілкуємося. Але це не отаким колом має рішатися, а великою кількістю людей. Щоб люди між собою договорилися і сказали, знаєте що, ми так більше не можемо. Отут ось уже оця влада, ми вже повинні все міняти. Воно не годиться так. Ніяк воно ні в які рамки не лізе. Так як Михайло Саакашвілі говорить, вибори нічого не дадуть. Що ми підемо на тих виборах зробимо? Нічого ми не доб'ємося на тих виборах. Вони опять себе виберуть. Вони нас за людей не вважають. Ми не можемо так далі терпіти, з нас скот роблять, нас продають і не поставили до свідання. Ми не маємо права цього допустити. Ми втратимо країну, ми втратимо своє життя, ми втратимо життя своїх дітей. Ми нікому за кордоном не потрібні. Через те люди хочуть сюди прийти. Багато людей писало мені в Фейсбуці, хочуть долучитися, куди, до кого, на які. Не треба нам оцю ідею, от давайте підемо туди, давайте сюди, давайте всі прийдемо і зберемося. Навіщо? Це 18 числа, це віче, це не Майдан, це не, я не знаю, не бочки. Це розмова всієї України, де люди мають прийти і сказати, що це наша країна і ми маємо її рятувати. Тому що нас виносять на кладовище і осталось земельку тільки присипати. Все. Нас немає. Вже як народу нас немає. Нас національне забрали, нас права забрали, нас все забрали. Ви говорите тут про якісь там гетьманців. Нас права нема на життя. Якого Саакашвілі сюди будете привезти? Та при чому тут Саакашвілі? Я говорю про ідеї Михайла Саакашвілі, які за людей переживає. Вам як не ім'я, так ви кидаєтеся. Ідеї у людей є усі. Не буде тут Саакашвілі, я сказав. Є люди, і люди мають думати. Дайте людині договорити до кінця. Спокійно. Секунду. Секунду. Міла, ви закінчили? Так, я закінчила. Секунду. Будь ласка, ви не хочете там підсумувати, треба виходити, не треба. Дайте закінчити, жінку перебили. Так, я підсумую те, що нам треба зібратися 18 числа, на ту годину, на 10 годину, прочитали молитву і сказали, що ми отут на площі зібралися і вирішили, що ми маємо робити далі з Україною, що ми маємо робити. Всі, кожен має сказати, я скажу, ви скажете, і ми всі, тому що нас тут мало. Нас тут мало, і ми не зможемо це все надалі продовжити. Ми зараз обговоримо, підемо зараз додому, обговоримо своїх сім'ях, і нас буде багато протиріч. Але ми маємо виробити одну єдину систему порятунку. Ми не маємо взаємодіяти з системою, яка зараз нас гнобить, яка нас зараз убиває, яка не дає нам способу навіть почути нас. Ні СМІ не працюють, нічого не працюють. Ми взагалі паралізовані. Єдиний спосіб отак стрімити і спілкуватися. То як нам надалі? Міла, яка пропозиція? Вже сказали. Пропозиція зібратися, обговорити і надалі вирішити, чи то буде 21, чи то буде 25, чи то буде якесь інше число. Але ми маємо потім уже згідно великого віче українського. Не отакого маленького, а українського. Так це не віче. Добре, це добре. Діло, будь ласка, 18-го. Тихо, більше слово. Ніколи. Якщо зібралися раз, секундочку. Дозвольте 30 секунд. Друзі, Василю, ми робимо базар. І можемо збирати, люди будуть. Добре, ми зрозуміли. Вони всі можуть з'їхати. Василь, желательно 18-го. Друзі, 30 секунд з вашого дозволу. Тихо, тихо. Сашко, 30 секунд з вашого дозволу. По ту сторону екранів є 514 чоловік. Вони задають запитання.
Я просто хочу 20 секунд просто дещо відповісти. Друзі, я бачу, говорите за Балашова, за Ташбаєва, за різних там людей, які були озвучені. Це круг визначали не ми. Ми не є ініціаторами цього зібрання. Ми реагуємо на заклик Білої Балаклави, яка закликає 18 числа вийти людей під Верховну Раду, розуміючи, що це може закінчитися. Ой, на Михайлівську площу, навіщо, вибачаюся, розуміючи, що це може закінчитися як перемогою, так і великою поразкою, ми запросили людей сьогодні обговорити своє бачення. Запрошених визначала ця людина в Білій Балаклаві. Тому прошу вас, дивіться, поширюйте, слухайте. Ці люди, які тут є, це не найгірші люди України, і ми з ними спілкувалися до цього часу, близько години. Це люди, які потратили свій час, приїхали з різних куточків України, з Харкова, із Тернополя. Я спілкувався з багатьма людьми. Просто зрозумійте, їх болить те, що відбувається в країні. Вони говорять щиро. Можливо, хтось тут і прийшов просто послухати. Але це не проблема. Давайте не пишіть погані коментарі просто так, аби їх писати. Помагайте щось змінювати в країні. Модеруйте, будь ласка, дуже жорстко. Назар Мухачов. Давайте дійсно спробуємо хоча б якийсь конструктив, якщо це вдасться. Що, в принципі, малоймовірно, але неважливо. Дивіться, яка ситуація. Є таке явище, як каналізація енергії. Розділяй і володарюй, випускання пари і так далі, і так далі. Майже всі акції, в тому числі і Майдан, дуже активно це явище використовували. Чому? Тому що, ну, наприклад, зараз на Слуг, де 40 чимось людей, так на скидку тут знаходиться, ми почнемо обговорювати політичну систему майбутньої країни. Це абсурд. На Слуг нічого не напрацюється і взагалі. Якщо ми говоримо про будь-яку ідею, от є в нас ідея змінити щось, то сама ідея повинна містити три елементи, інакше точно буде каналізація, якщо хоча б одного з тих трьох елементів немає. Перше – це суть самої ідеї. Друге – це механізми реалізації. Третє – це структури реалізаторів. Якщо хоча б одного з цих елементів немає, то все решта – це вхолосту. Влада вже запускає дуже багато різних варіацій. Каналізації енергії по газовому питанню, каналізації енергії, яка буде зібрана на вшанування п'ятих роковин і так далі і тому подібне. Я хочу, щоб кожен з вас, перш ніж до чого-небудь долучатися, міг аналізувати, наскільки він може, аналізувати на відповідність, чи є ці три елементи в тих пропозиціях, які пропонують. Тому що, якщо вийти, ну ми вийдемо на вічі і все зробимо, і все проголосимо. Це повна дурня, це абсолютно єресь, це перший момент. Я представляю, суспільна система – це не організація, це мережа взаємодії, насправді, яка включає багато різних організацій, активістів і так далі, без поглинання. А ще я представляю Народний трибунал. І коли ви посилаєтесь на моральних авторитетів, на Віктора Шишкіна чи на Степана Хмару, то, наприклад, вони в нас присутні. В якості засновників Віктор Шишкін – керуючий суддя Народного трибуналу і співкоординатор суспільної системи. І не треба моральними авторитетами прикривати свої брядові ідеї. Тому що те, що ви… Давайте Шишкіна зробимо керуючим суддею, і він все побудує. Та ні хрена, ви його не питали. І ця система, він точно виступає не за цю систему. Я знаю, бо я з ним постійно контактую. Тому таких речей також потрібно уникати. Якщо ви хочете дійсно зробити якесь конструктивне русло, то повинен бути трошки інший формат, трохи інші чіткіші ідеї, а 18, чи 21, чи 29, 30 можна робити відправними точками для створення інструментів змін. Ці інструменти, в першу чергу, якщо ми найцінніше в цьому інструменті, це реалізатор. Реалізаторами має стати дійсно вся Україна. Як це зробити і так далі, це не питання, яке ми зараз вирішимо тут на Слуг, але пропозиції в нас є. Якщо буде цікаво, ми, в принципі, готові ними ділитися. Але саме в робочому, конструктивному порядку, а не полемізуючи на тему, нам потрібний гетьманат чи не гетьманат, чи ще щось, бо це просто доведення ідеї самої акції до абсурду. У нас вже гетьман є. Гетьман вже є, була, є. Секундочку. Я будь ласка, представтеся. Я буду розмовляти так, як я можу. Значить, дивіться, у нас з самого початку вже є перше недотримання того, для чого ми тут зібрались, і друге просто відкрита неповага. Крім того, що ми перебуваємо жінок, ми ще уходимо від бесіди, від формату зустрічі.
формат зустрічі у нас був визначений такий. Ми зібрались тут для того, щоб обсудити звернення людини в білій балаклаві, відпрацювати первинне відношення і відпрацювати, що ми будемо робити далі. Як до цього віднестись? Ми зараз створюємо системи, які на форматі цієї зустрічі дійсно. Я 100% підтримую попередню людину, яка виступила. Вибачте, я просто не знайомий з вами. І, в принципі, давайте вийдемо в формат тої зустрічі, на яку ми приїхали. Нам треба визначитись, що нам сказала людина в білій балаклаві, і чи ми можемо це сприйняти як точку старту. Справа в тому, що про переглядів білої балаклави 11 тисяч. Щоб ви зрозуміли, 100 тисяч ми не збираємо. 100 тисяч не вирішує питання. Вирішує питання 500 тисяч. Якщо нам блокувати, там, скажімо, і в конституційному руслі рухатись. 100 тисяч Київ не вирішує. Так ось, ми виходимо 18 числа для чергового, для чергової каналізації, як сказав ось попередній доклад. Да. Тобто ми випускаємо черговий раз пар. Давайте все ж таки, якщо у нас є формат, ми відпрацюємо комунікації, які у нас повинні бути, відпрацюємо наші дії, відпрацюємо, чого ми бажаємо в дійсності і куди ми далі рухаємось. Так, біла балаклава нам цю зустріч забезпечила. Ну як нам віднестись до цього далі? Чи потрібно нам 18 число? Треба зараз визначитись. Бо там ніякої програми, нічого немає. Дякую. Будь ласка. Я підтримую. Я Віталій Квітківський Кінов, учасник політичного протистояння в Україні з 91-го року, майданівець, політв'язник. Я цілком вас підтримую, цілком його підтримую. Ми всі чули, що цей список і цих людей, які на цьому списку. Ну, думаю, не треба багатьом розмовляти, хто ці люди. Це люди, це патріоти, це люди, це всі патріотичні організації України зібрані. А в першому списку там стоїть такий, як Ярош. Такий, як Ярош. Так ось 18 числа, якраз 18 числа, і біла балаклава, він правий в цьому. Чому саме назначена віче на 18 число? 18 числа Ярош зі своєю силою приїжджає в Київ. Приїжджає в Київ. І теж на 18 число назначена віче. Сила велика. Мені довелося там бути. Мені довелося, я там двоє суток пробув біля Верховної Ради. От, мені довелося бачити і бути знайомим з тими людьми, і розмовляв з тими людьми. І вони дуже згідні з тим, що всім нам треба об'єднуватись. У них, так, да, у них там одні питання, у нас там інші питання. Якоїсь іншої патріотичної сили, інші питання. Але всі ці питання до уряду, до нашої влади, вони є всі однакові. І ціль у них одна – змінити систему, змінити владу. Що робимо? Щоб дійсно у нас запанувало народовладдя. Щоб нас було... А конкретно питання стоїть, щоб я хочу призвати всіх вас, щоб не робити балаган, а є конкретне питання – об'єднання. Конкретне питання – коли предлагається час. Навіщо? І ось зараз ми маємо, отут у нас коаліційна якби рада, да? Ми маємо це все обговорити, а не такі там лишні питання, хто кому нравиться, не нравиться. Мені тут може десь багато хто не нравиться, але не в цьому справа. Справа в тому, що треба вирішувати головне питання, яке поставлене на сьогодні. Це. Можна, дивіться, це ж спочатку. Панове, я хотів би допомогти модератору. Ми обговорюємо, що робити 18-го, виходити, не виходити, виходити ще. Будь ласка, не кіляйте. Для чого виходити?
18 виходимо чи ні? Для чого виходить? Так. Для чого я почула. Я хотіла питання запитати у вас, пане, я вибачаюсь. Скажіть, будь ласка, а звідки у вас така інформація, що Ярос їде з такою великою силою і на 18 число? Це я чув. Саме, коли вони роз'їжджалися. Коротше, діло в тому, що... Дякую. Діло в тому, що я хотіла, да, дійсно, за 18 число, мене звати Тамара з Києва. Діло в тому, що я хотіла спросити за 18 число. Да, ми зберемося. У нас всі грамотні, всі тут зібрались, всі розказуємо. Підписчиків дуже мало. Всі там пишуть, що вони вийдуть. Ну ми 18-го, якщо вийдемо, вийде кучка. От. У нас конкретно нічого, ми побалакали в общем. Ну конкретики ніякої нема, що робити. Да, там балаклаву всі побачили, всі почитали, да, він розказав. Ну він почав називати фамілії і по тому, то, ну, наприклад, там Закоська, да, а далі все, я далі скажу далі. Ну конкретно нічого, ну виходить, ну де? Ну хорошо, ну так ти ж прийди чи якось вийди. Хоча я чула, вроді казав, що сьогодні должен 11-го він вийти в те саме, да. От. Ну діло в тому, що конкретно нічого, побалакали, поляля, мітинги зробили за якихось цих князів, та у нас уже є онино. Один був, смився, другий сидить. Що ви пропонуєте? Я пропоную, я не знаю, якось координуватися, вийдемо 18-го, питань немає, время треба зробити. Ну конкретно питання, по якому питанню виходить 18-го? Давай, так, можна я. Ну, Олександр спочатку. Давай. Ну, гаразд. Так. Мене звуть Надія Уразова, я приїхала з Харкова. По-перше, ситуація в державі. Ми перед виборами. Якщо ми допустимо ці вибори, то ми надамо наступним злодіям владу і легітимізуємо цю владу ще на 5 років. То що нам треба робити? Нам дійсно треба виходити і якось стримати, щоб... Можна я на русском язикі? Нам как-то нужно припинити цю виборчу кампанію і не допустити виборів в стране. Якщо ми допустимо вибори, значить легітимність слідущих, которых, а тих, які би ми хотіли зараз, на горизонте нет, выбирать нам некого. Значит, мы выберем кого-то, дадим им еще на 5 лет легитимные полномочия. После выборов мы выйти не сможем, потому что мы не сможем поставить претензии людям, которых мы только что выбрали. Поэтому сейчас наша задача, самое главное, это не допустить выборы. Значит, мы должны выходить, иначе как? Мы можем не допустить, другого выхода нет. Значит, если мы не выходим 18-го, значит, мы будем выходить какого-то другого числа, мы придумаем это число, подготовимся к этому числу. Но тогда вот этого 18-го числа и вот этого оголошения, это все у нас провалится. Значит, нам нужно снова по новой это все начинать. Значит, мое предложение такое. Все-таки мы готовимся к 18-му. Выходим 18-го. И для того, чтобы там было не меньше 100 тысяч, а лучше бы, если бы был миллион, мы должны, хотя бы каждый из нас подготовил 1000 распечатал рекламок, то есть оголошение, и разнес в своем городе, разнесли в Киеве, разложили по зупинкам, где-то возле домов. То есть разбросали вот эти вот, то есть чтобы действительно, вот то, что сейчас в Фейсбуке прошло, это очень мало кто знает. А если эти объявления пойдут по остановкам, по транспортным, везде, где только можно, вы разбрасывали эти
Любые можно от руки написать, но это так, чтобы было хорошо видно, бросалось в глаза. Вот именно объявление о том, что будет ВИЧ, которое будет пересматривать легитимность президента, так как он нелегитимен из-за того, что он не выполняет то, что обещал. А мы выбирали обещание. Народ выбрал за 2 недели прекращение войны. Это не выполняется, значит, президент нелегитимный. Мы объявляем о его... Это очень хорошо, конечно, программа. Это все. Какой мы будем строить страну, мы должны решать на референдуме, а не сейчас на ВИЧе. На ВИЧе, и сейчас мы этого не сделаем. На ВИЧе мы должны, самое главное, это каким-то образом попытаться отстранить ту власть, которая сейчас села нам на шею и погоняет, от власти. Вот это вот нам наша задача. Значит... Вот это вот, в принципе, самое главное, чтобы мы могли как-то прорекламировать это ВИЧ максимально. Так, теперь еще про сценарий. То есть, что мы услышали, сценария мы не знали. Что Белая Балаклава нам не рассказала? Каким образом будет проводиться это? Же мы по кругу. Значит, нет, подождите, мы должны разработать этот план действий. В первую очередь, если там будут какие-то действительно вопросы, такие, которые мы, если мы приглашаем людей, мы должны их обеспечить такую ситуацию, чтобы это было безопасно. Значит, вот в этом плане... Безопасно вы не зробите, не я. Безпека залежить від кількості людей. Я можу розказати, коли ми були в прошлом году в Саакашвілі на марші, і нас хтось вдруг позвав к українському дому, то люди просто повернулись і кинулись к этому українському дому. То там нужно было, щоб були люди розсредоточені серед пришедших, которые бы остановили этих людей, и они бы не кинулись туда, куда не нужно. Вот это вот нужно тоже обеспечить. И план действий, то есть наш сценарий должен быть. Представьтесь, будь ласка. Олександр Білоцерков. Як ми будемо перед людьми звітуватися, що скільки прийшло, як це відбулося, за що голосували, і як держава нам повірить, що так і було. Повинні бути бланки суворої звітності. Якщо ви пам'ятаєте помаранчеву революцію, на слідуючий ранок після виборів виходиш з дому, скрізь помаранчеві ленточки. Зійшлись, ну, понятно, там гроші були вложені. Люди зійшлись, велика кількість, революція прийшла. Зараз у нас до 18 числа часу немає. Ленточок ми наробити не вспіємо, започаткувати ми це не вспіємо. У мене є бланки суворої звітності, по яким ми спокійно можемо все робити, відчитуватися перед державою, ми дуже крепко захищені. Зараз я вам їх покажу. Сюди, будь ласка. Можна зробити революцію білого листа, зараз ви все зрозумієте. Ось до цього бланка додається така штучка. Люба експертиза, пальця вколов, приложив, фамілія, ім'я, отчество, телефон написав. Оце є бланк суворої звітності. Для любої держави, для любої країни, ДНК, все там є. Що ми рішили, постановили, люди прийшли, положили в будь-якому населеному пункті. За любе питання можна голосувати, ніхто не відходиться. Згодні з умови? Це перше. Друге. Ну, я не знаю як, може я там... нестандартну мислю, або в мене якась там дурна мисль. Сьогодні у нас біла балаклава, завтра зелені очі, завтра ще якась фігня. Люди добрі, ну давайте вже трошки переставати вірити в мультфільми. Ну серйозно. Давайте брати на себе відповідальність. Ми то якомусь Богу собираємося молитися на тому віччі, то ще. Кому, якому Богу будемо молитися? У нас їх мільйон. Якому? Точку. Зараз ми обираємо тут десятників, сотників, кого ми тут обираємо. Даємо повноваження людині, даємо обов'язки. 18 числа той, хто не виконав, є батіг. Прийшов, чесно, маєчку зняв, хлопці, отшльопайте мене. З цього моменту і починаємо. Конкретні дії, конкретне завдання, конкретні дії. Поїхав додому, якщо живеш десь в якомусь населеному пункті, значить повинен, обов'язок у тебе, повинен привезти сюди 10 чоловік, як мінімум, а там у себе започаткувати таке саме. Оце будуть конкретні дії, тоді ніхто не відкрутиться. Ідея гарна. Гаразд. Почули. Пане,
Ви можете різати. Коли на Київська приїхала. Ну, перше, тут звучить питання і такий посил, що нас зібрала біла балаклава. Мене, чесно, це дуже дивує. Розумієте, сидить скільки людей розумних, мають вже досвід громадської діяльності. Нас зібрала біла балаклава. Хто, що таке біла балаклава? Знає тут хто? Скажіть, будь ласка, хто це такий? Ми впевнені, що це нормальна людина. Ви впевнені, що це не підстава? Хто тут впевнений і це скаже? Ніхто. Ми плавні. Скажіть, будь ласка, якщо б я просто без балаклави, ми перебиваємо. Перебиваєте, якщо б я завтра без балаклави дала заклик виходити на 18 число, ви б послухались? Ні. Дайте, так? Дайте, потім. Якщо, почекайте, якщо я одіну балаклаву, так, замаскуюся, скажу, ви знаєте, дуже небезпечно мені це говорити, але давайте виходити 18-ту, то я прям вас всіх кличу, тому що ви повірите, так? Я, чесно вам скажу, коли слухала цю балаклаву, у мене терпіння не вистачило повністю вислухати, тому що такого бреду, що говорила, це була балаклава, це треба ще вміти таке сказати. І я написала у на своїй сторінці, я так і не зрозуміла до кінця, чому ми маємо виходити 18-го числа. Чи повстати, чи молоко пити, чи молитись. Чи навпаки, молитись, повстати, а потім молоко попити. Розумієте? У вас є пасичок. Не перебивайте. Тобто я свою думку говорю, так? Я свою думку говорю. Так. Тепер до списку. Вас не викликає в питаннях? Хто перелікований там? За якими критеріями всі туди війшли? Вас ніколи не виникало питання, що ми говоримо, нам не треба ідеології, люди добрі, без ідеології народ не повстане, ми маємо повставати за ідею, за якісь економічні, а просто зібратися, давайте всі зібремося, поговоримо, так, гарно поговоримо, розкажемо, як нам тяжко жити, а потім ще говорять, нас завдання 100 тисяч зібрати, а як це реально, люди добрі, в той час, ви де живете, в космосі? Ви не знаєте, що твориться, що народ нічому не вірить, то ми хочемо ще раз вийти поговорити, щоб потім люди вообще ні в що не вірили, так? До цих справ треба підходити дуже відповідально зараз. Ми втрачаємо країну. Якщо ми будемо так випускати себе, ви розумієте, отак випускати на ці віче, виходи наші просто вийшли, поставили хрестик, все зробили, ми засвітилися, ми запіарилися, ми громадські активісти, ми робимо свою справу. Дуже дивно, що ми вирішили 18-го різко виходити, дуже дивно. По-друге, у нас дуже багато людей розумних, розумієте, які можуть без балаклави закликати і сказати, коли маємо виходити. Але ці люди розумні, перш ніж закликати, вони побачать, чи є для цього всі можливості, чи все зроблено для того, щоб іменно зібралося 100 тисяч. Так де ж ти, люди, ви часу? Ми за ідею. Зробіть це треба прийняти. Знаєте, краще нічого не робили, ніж робити врешті. Ваші робити. Почули. Сергій, давай. Сергій Горбаченко, правозахисник. Коротко, я думаю, права людини, да? Адвокати. Ми живемо в окупованій країні. По суті, гетто. Ну, у нас викривлено інформаційний простір. У нас АТО, скільки вже років називають? Він, верніше, АТО. ООС. Яка різниця? В умовах АТО країну не звільняють. Або ми зможемо вийти, навіть невеличким загалом, але прийдемо до спільного знаменника, що відбувається в країні, що нас грабують по закону. Бувають по закону, відповідальність уходить теж по закону. І нам потрібна зміна, якщо ми систему говоримо. Зараз оці влада, яка прийшла, вона вибрала один головний чинник у себе. Питання персональної відповідальності. Резидент, який очолив країну, він не притягнув до відповідальності за держзраду. Хоч один депутат і 450 усіх депутатів, вони сказали про процедуру імпічменту, вони мовчали. Кожен нас водили в тому році на Майдані, нас виганяли з того Майдану, коли ми хлопці сказали правду.
була спільна ідеологія, ми хотіли донести людям. Тобто питання йде про персональну відповідальність. Оце і буде зміна системи. Коли кожен чиновник, не тергромади, тергромади ми розпорошимо країну. У нас кожен один розумніше, а й Донбас відкинемо, не зя країнами. Ми ОСД, якщо був віз Бандери, це соборна Україна. Ми вже дали купати. Ми зараз, ось я до чого говорю, якщо у нас є, давайте, якщо ми самі собі свідомо знайдемо, де нас ввели в оману, зможемо донести це до світової спільноти, що сорі, яка Європа, яка Америка, ви що, нас захищали? Чи ви не знаєте, нам тут розповідають, що Будапештський меморандум вартує того папірця? Шановні, Будапештський меморандум – це наслідок підписання Україною договору про міжнародне ядерне роззброєння з нормами міжнародного права. І ось звідти вже вони повинні всі захищати. Якщо ми це зможемо ідеологічно донести всім людям нашим, щоб і прийти, де нас, як кажуть, обманули, тоді ми зможемо дійсно йти на зараз. Думаю, тут кожен розуміє, і от технологія щодо цих зборів. Не біла балаклава. Я ж теж не знаю. Я ж фільки не грамоти, мені вже гріші не хватило би, ну він бігав в балаклаві. Да, у мене зможе розумієш. Ну, я кажу про які. Але є права людей. Якщо ми хочемо захистити нас, що таке окупована країна? Це коли окупант примусово знищує людей або депортує. У нас депортація відбувається в демократичний спосіб. Через безвіз, будь ласка, ви не можете платити за комуналку, за тарифи, вам там штрафи придумали. Тобто нам перше відповідальність і аудит законодавства. І це, можливо, буде ті похідні точки, реперні, від яких ми зможемо відштовхуватися. Є позиція до Віктора Івановича Шишкіна щодо Народного трибуналу. Це притягнення відповідальності всієї влади і тих же ж посіпак. Все, дякую. Поки що, будь ласка, по черзі. Я ж вам сказав, процедура імпічменту, стаття 111 Конституції. Так, Михайло, давай. І всі знають про ці депутати. Михайло Мартинович, знаєте, я поет і так далі, і так далі. От, і борюсь на один рік. А що я вам хочу сказати? Біла балаклава чи чорна балаклава, у нас стоїть на кону судьба України. Не треба чужинців, щоб вони очолювали наші українські рухи. Наші українські рухи повинні очолювати українці. Правильно. Оце для цього ми сюди забрали. Тепер, друге, якщо ми хочемо перемогти, то ми повинні 18 числа вийти і почати цю, можливо, затяжну, яка боротьба не буде, але це боротьба. Це не, як кажуть, підготовимо ми, а тоді соберемося. Нічого ви нікого не підготовите, я вам ще раз кажу. Тому що такі створені умови, які зараз проходять в Україні. От. По тому я повністю підтримую пропозицію Любирця, що ми повинні починати. Починати так, як воно буде. Прийде 1000 чоловік, добре, прийде 2000, прийде. Але люди побачать, що є настоящі патріоти, є українці не проплачені, не куплені, і ми будемо боротися, несмотря ні на що. Слава Україні! Героям! Це я вам, щоб буде гумі. Я Валентин Широчкін, член громадської організації «Захист вкладників Делька», член правління і автор проєкту «Народна Україна». Соціального проєкту. Я можу привести на 18 число групу людей, але я їх не приведу. До мене є певна довіра. Я маю цим людям сказати, чого ми йдемо, з якою метою, хто нас запрошує, який план дій і так далі. Я прийду на цю, я вважаю, що треба прийти, але нам треба в першу чергу об'єднання. Ми говоримо, нам треба об'єднання, нам треба зміна влади, але і сьогодні ми поговорили, розійшлись, і все як було, так і залишиться. Нам треба встановлювати зв'язки в Україні, всі ЗМІ належать олігархам, так, і підконтрольні владі. Нам треба створювати свої зв'язки, настільки міцні, щоб ми могли вивезти і півмільйона, щоб ми могли проголосити, так,
і не от тут, в цій кімнаті, ми розказувати один одному. Тому є певний варіант, проєкт. Я не претендую ні на посади, ні на які лаври, ні на гроші, ні на що не претендую. Я прошу, так сказати, долучитись, готовий сам підпрягтись під любі проекти, але нам треба об'єднатись, нам треба встановити контакти. Контакти не тільки через інтернет, а так, щоб ми, коли заблокували, щоб ми могли все одно розповсюдити. Є така схема, живуча, надійна. Я її запропонував, опублікував. Давайте, я вважаю так, я приходжу на 18 число сюди, раз є нагода зібратись, але я точно знаю, що масового не буде, ніякого резонансу не буде, подій не буде, ні одного телеканалу не буде, і в Україні мало хто знає, що ця подія відбулася. А щоб вона відбулася, треба, щоб у нас була мережа, в першу чергу, я вважаю, що треба або прийняти участь в виборах, або не приймати участь в виборах, але до того, як не приймати. Вибори, то, що ми скажемо, не приймаємо участь в виборах, без нас виберуть, наберуть бабушек, так і вони... Так що ви песіміст, ви трус. Ні, я вважаю, так сказати, що треба нам встановити інформаційне поле, щоб ми один одному могли передати інформацію, щоб ми могли людей зібрати, коли треба, щоб ми можемо узгодити якісь дії. Коли плануються такі заходи, треба подати заявку на це, хто організатор цього заходу. Треба мати документи, треба зібрати людей, треба знати, що хто робить. Якісь організаційні дії. А це буде, ну, я прийду, буде збиратися. Оголошення, друзі, у нас осталось півгодини часу. Тому, будь ласка, не витрачайте це на балансування. Я пропоную на один, на чистий листик, щоб всі написали своє ім'я, телефон і місто, з якого ми прибули. Оце і буде координація наша. Перша. Та це ж не та координація. Я за координація. А я ще вважаю. 40 чоловік координації. Ви так і розглядаєте. Модератор, ведіть справу. Секунду. Я вибачаюся. Любов Данилівна, коменту. Я на Фейсбуці, громадська спілка «Народна влада». Плюс я займаюся громадською роботою по садовим товариствам і взагалі по землі. Дуже багато цікавої інформації я буду викидувати, будемо читати. Я хочу просто трошки підвести підсумок. Значить, я згідна з тим, що якщо збиратися треба, заявляти про себе треба. Тому що у мене настільки широке коло знайомств від Львова до... Я сама зі Сходу, мальчик військовий, майже вся Україна у мене на Фейсбуці. Люди питаються, Любов Данилівна, за кого голосувати, що робити? Треба людям відповідати. Перше, треба із тих людей, які тут є, ми їх почули. Є люди розумні, які пропонують дійсно навіщо створити якийсь план дії, довести людям, для чого ми зібралися, кінцева наша мета. Зберіться, ви ж бачите, вже один одного почули. Зробіть цей маленький оргкомітет, відпрацюйте цей план. І зробимо таку об'яву на весь Фейсбук. Шановні, такого збирання, для чого ми збираємося? І ми розповсюджимо. У себе в будинку, у садових товариствах, через Фейсбук, і Львів, і Донець. Всі будуть чути. Давайте отут, хто є, ми почули, є розумні речі, є розумні люди, як ми чуємо, які можуть зараз запропонувати цей план, мети його вічі і надалі. А і зобов'язати з того ж оргкомітету зробити таку об'явку. І ми її будемо розповсюджувати. Через Фейсбук написали, і ми її розповсюджуємо. В своїх будинках, ще раз повторюся, і там, де ми працюємо, в громадських організаціях. Ми ж не прості, ми ж прийшли з громадських організацій. Дякую. Будь ласка. Друзі, буквально 30 секунд. Ми здесь зібралися для того, щоб виходити і виходити. Як ми можемо зібратися? Я слышу слово об'єднання. Як ми можемо об'єднитися, якщо ми спікера не могли вибрати 30 минут? Був балаган. Ми не можемо чоловіку дати слово. Був балаган. Ми не вважаємо друг друга. Подумайте об этом. Ви знаєте мене, що я ютубер, да, я сижусь і висказую своє мнение. Іноді це жорстко відбувається.
А уважения нет друг друга. Василь, секунду. Слухайте. То, що було з самого начала, та чеку до кінця договорів. І регламент жорсткий, і все. Так. По великому рахунку було дві позиції. Я б хотів Мухачов. Де Мухачов? Ще не всі висловилися, Василь. Але на всі його питання насчет бредових ідей, якщо в нього не вистачає мозгів вийти за межі звичного мислення, то це його проблеми. Але на всі його питання, які він тут сказав, три умови, вони всі три є. Якщо вас цікавить організація, моя організація, вірніше наша організація, вона називається «Рух народовладдя Холодний Яр», який йде з Врадівської ходи і до сьогоднішнього дня. Чого Холодний Яр? Тому що в Холодному Яру була Холодноярська республіка, яка поклала історію. Так. І ми запрошуємо, дівчата, до партнерства, яке називається «Українці повертаються». Тобто українці повертаються на свою рідну землю як господарі і власники своєї землі. Що значить партнерство? Партнерство – це значить, що теж партнерство народовладдя. Це значить, що ми йдемо по шляхом народовладдя. І кожна організація йде так, як вона вважає за потрібне, от як ви сказали, і таке інше. Але наша мета, давайте не будемо себе обдурювати. Василь, 30 хвилин залишилося, друже, багато людей хоче виступити. Я ж кажу. Ні, вже хто говорив, будь ласка, бо не всі мають можливість сказати. Ну, дайте можливість. Всі є, от, будь ласка. Нас зібрала тут людина, ми їй повинні подякувати, вона свою функцію виконала. Тепер ми повинні вирішити питання, чи вирішує щось Віче або Майдан. Якщо вирішує, так, коли скликати і який план? Мені видається, що ці питання ми повинні обговорювати. Чи вирішує щось Віче? Дякую. Я много чего здесь услышал, то есть тут все приехали с разных углов Украины, то есть долго ехали, тратили свое время, финансы и так далее. То есть я услышал здесь о каких-то абстрактных числах, таких как 100 тысяч, 500 тысяч. Вы же все живете в социуме, никогда, ни через год, ни через 10 лет вы не соберете такую сумму. Такое количество людей. Максимум, вот это присутни и помножьте на 30. Это максимум. То есть, исходя из этого, надо, как говорится, вычислить алгоритм действий. Потому что я приехал, я так и не понял, что и там было. И также куча людей, которые вышли, много балаканины было, а вот и того я не услышал. Вот что будем делать, исходя из того, что... Ну, запропонуйте. Ви ж нет, приїхали, так, подожди, я приїхав, поки я ж не говорю, що тот не прав, тот не прав. Да. Ні. Ну, то есть ми говоримо об ефемерних вещах, но я просто поки весь приїхав, как сказать, как статист. От услышать, как что будет делать и что донести до этого остальному количеству людей. Вот так вот, которое вот нас ещё может поддержать. Ваша пропозиція є тоді всім, хто готовий взяти на себе відповідальність і спробувати на цю дату зробити власні організаційні дії, залишитися після зібрання і обговорити. Так, тут ти позитую і казала, що виборіться. Вже давайте, хто не говорить. Ми можемо балакати багато про все, але прийде віче. Люди прийдуть, ви не праві. Прийдуть люди, я знаю. І Київ прийде. Я хочу Значить, я хочу сказати, треба підготовити оргкомітету саме основне рішення, юридичне рішення. Як відсторонити владу від повноважень? Кому надати повноваження? Які повноваження? І конкретно прізвища, і хто відповідальний за це? Люди проголосують. Ви знаєте, що маса не так то й голосує вже, а її треба розжувати. От є рішення. Ну от. Ви мене розумієте, так оце рішення треба підготовити ось отуто. Олександр сказав. Так і напишіться ми в Правильно знаєте. Ухвала. Чи постанова Віче? Тоді-то в місто Києві зібралися Віче. Про що? Говорили?
і резолюція, яка резолюція проголосували одноголосно. І ця резолюція підписується головою і дає повноваження людині. Так, я розказую рішення. Будь ласка, тихо. Прошу поважати. Пропозиція така. Значить, спочатку собрати общий колектив, как мы собрались, правильно? Для того, чтобы сделать. Значит, одни люди будут заниматься раскрытием рекламы, вторые заниматься видео. Для того, чтобы чем больше, я сам Бочеловский, собрать людей, для того, чтобы мы произошли, чем больше у нас будет, тем больше людей нам поверят. Для этого надо, чтобы каждый собрали мы людей определенные, которые будут, допустим, у одного человека на фамилию. Один будет заниматься тем, другой тем, третьим тем. И потом, когда 18 числа люди, мы распространим все, что можно, распространим это, и когда 18 числа мы все поднимемся, тогда нам люди поверят. А сейчас половина верит, половина нет. Половина мы это раскрываем. Шановні колеги, шановні, будь ласка, дайте слово. Якщо є. Людина спечатна поїзд. Для того, щоб ми агітували. Представтеся, будь ласка. Представтеся, будь ласка, не перебивайте. Людина без балаклави. Як вас звати хоча б? Валерій, мене звати Холодний Яр, українці повертаються. Ми повинні усвідомити. Яку систему ми міняємо, від якої системи ми хочемо всі відмовитися. Це система, олігархічна партійна система представницької демократії. Ми всі повинні розуміти одне, що ми об'єдналися. От цієї системи ми відмовляємося. Хватить партіям водить нас по колу. Козли водять баранів по колу. Ця система ні до чого не веде. Ми визначили всьому? Ні. Так. Умієте смілость признатися, що... Секунду, секунду, секунду. Не треба нічого нікому признаватися. Оце треба визначитися в цьому. Раз. Друге треба визначитися, що ми взяли курс на народовладдя. Через віче. Віче повинно відбутися. Але ми не повинні розпорошувати ресурс. Бо буде те саме, що цей розумний хлопець сказав. Буде черговий випуск пару. Щоб цього не відбулося, не треба збирати віче. Зараз ми будемо збирати не віче. 18-та вже є цифра? Хай, всі небайдужі зберуться. Зараз нас зібрало менше на Координаційну раду, тому що це вже Василь звернувся. І то почули, і прийшли. Туди прийде більше народу. І ми повинні визначитися з цими людьми у цьому самому, в чому ми визначимося тут. Що ми відмовляємося від цієї системи і переходимо, доберемо курс на народовладдя. Яке воно буде? Зараз немає однієї думки. Вася пропонує свою схему, приблизний каркас. Люди сказали, це маячня повня, хоча і мої відповіді. Він також ссилається на авторитети. Нічого нам не заважає зібрати цих авторитетів, посадити їх за один стол. І повірте, коли наш такий потужний інтелектуальний ресурс включиться в роботу, це багато часу займе. І тоді ми будемо збирати віче. Віче потрібно збирати один раз. І так ці питання повинні бути вирішені. Це для цього потрібно підготуватися. У хлопця він назвав 18, тому що це був крик душі у нього. Це не я був, я вас запевняю. Хоча я догадуюся. Дуже схожі. Ну, у нього був крик душі. Бачите, він своєю небайдужістю, він зібрав нас. Ви приїдете? Але це захід. Потребує конструктива. Це повинна у нас боротьба бути за, а не проти. Ми не повинні черговий раз прийти і після цього опять, знаєте, нічого не відбулося. Чергова говоріння. Тому нам треба провести оцю роботу, а тоді вже ми визначимося, коли збирати віче. Ну коли вже ми його зберемо, то це буде крапка. Це буде крах цієї системи. 18-го ви будете 18-го? Валерій, ти 18-го. Я зараз. 18-го, так, звичайно.
Звичайно, там побачимо цього хлопця, білу балаклаву побачимо. Я йому скажу за його помилки. Він поставив нас в таку рогатку, розумієте, ви що 18-го. За яких діло 18? Друже, дякую. 18-го, ну... Панове, готуємо це віче. 18-го побачимо. Панове, дві хвилини уваги. Будь ласка. Шановні, давайте поважати. Прошу. Значить, ми констатуємо всі, напевно, з цим погоджуються. Людина, яка оголошувала віче на 18 чи зібрання на 18 число, не запропонувала конкретного плану, не запропонувала конкретних виконавців і не запропонувала конкретної ідеї. Його ідеєю було зібратись 18 числа щось робити. Тепер розуміємо, конкретної програми немає. Тепер щодо віче, яке пропонується, навіщо оголошувати щось, якісь органи влади, там потім здоров'я чи ще щось. Думка Віктора Шишкіна, яку хто з ним спілкується постійно, знають, його оцінка як юриста, віче, яке щось проголошує від імені народу, може бути тільки тоді, коли воно є представницьким від народу України з різних регіонів. У нас є такі представники, уповноважені громадами чи територіями, чи громадськими організаціями на таке віче на 18 число. Немає. Значить, віче, яке щось має проголошувати зміну влади, імпічмент президенту, призначення нової влади, уряду, кола, повороту, не може бути легітимним, в першу чергу, в очах народу. Проголосити щось 2000 людей, щоб дискредитувати ідею, щоб більше ніхто ніколи не приїхав, цього не можна робити. Це каналізація енергії. Тепер, що робити 18 числа, виходячи з того, що тут є? Конкретного плану дій нема, прозвучала тільки одна раціональна точка зору. Давайте люди, які приїжджають туди, будуть мати якісь пропозиції, якісь плани дій, ми будемо обговорювати оці їхні пропозиції, плани дій. Ми не можемо об'єднати всіх на вічах, сказати, що це організація. Ми не можемо сказати, що це якийсь організаційний комітет нової революції, але вислухати пропозиції від громадських окремих об'єднань, які кажуть, давайте будемо ламати цю систему в такий спосіб, ми можемо. Для цього нам треба б зараз встановити якийсь фільтр, вибрати чоловік там 3-4-5, які вирішать, кого допускати з їхньою пропозицією для проголошення на сцені, кого не допускати. З моєї точки зору, це єдиний конструктив, який ми можемо сьогодні за 7 днів до того зібрання зробити. Дякую за увагу. А можна питання? Можна питання? А хто нам повинен цей план дій предоставити? Я сказав, кожна громадська організація чи об'єднання. Тут є представники, я бачу, 5 різних об'єднань. Так. Ну, те, що я бачу. У них є свій план дій, як ламати цю систему і вирішувати найкритичніші проблеми. От вони, до них ще там 7 додаються, не знаю. Як ви попередньо фільтрувати? А? У мене запитання. Інформацію, як вирішувати до регіонів? Це вже механізми. Я доповню. Давайте. От я доповню пана Жудицького, і так, це буде не віче. Це буде збір небайдужих, розумієте, людей, громадських активістів. І тоді можна навіть записати звернення, людину грамотно поставити звернення до народу. Це буде звернення людей небайдужих, яким болить доля України, що народе, не будь байдужим, тому що Україну здають. Це почекайте. Поважайте, ну, так ми ж то приїдемо чомусь, ми зійдемося, то це не буде віче. Ми не маємо смішити людей віче, яке буде знову стояти 2000. Ми це віче слово зґвалтували. Ми зґвалтували слово Майдан. Ми майданили кожну неділю. Ви розумієте, не можна. У людей вже оскома до цього. Давайте будемо берегти це слово, тому що це святе. Віче і Майдан – це святе, і не можна його гвалтувати. І якщо сказав чоловік, як виходити, то як востаннє. Ви розумієте? Тому треба мати це звернення. Звернення буде резонанс. Ну, звернення має бути красиве. Таке, для того треба його підготувати. Відпрацьоване. Оце буде звернення до народу. Ми говоримо з вирішення. Я хотів розповідати це звернення. Секундочку, хто ще не говорив? Ми всі зібралися тут. Будь ласка, секунду. Одну секундочку. Ми зібралися тут благодаря Фейсбуку. Вийшла голова, ми зібралися. Дивіться, давайте в Фейсбуці зробимо групу цього нашого збору порятунку України, чи якось групу зробимо. І ми будемо в Фейсбуці надавати свої плани, пропозиції. Ми зареєструємося зараз в цій групі, всі, що тут ми є. У кожного є доступ до Фейсбука. Ми створимо свою групу.
групу, ми будемо туди писати, ми будемо спілкуватися, ми будемо додавати пропозиції, ми випрацюємо на 18 число, у нас вже буде список, що ми можемо говорити, що ми можемо продвигати, яку організацію долучити, яку не долучити, які фільми. Навіщо нам зараз убивати час на це? Ми фільтри всі зробимо там у Фейсбуці. А далі? Ну, порятунок України, я не знаю. Давайте просто... Будь ласка. Може там неправильно. Ви все правильно сказали. Порятунок України, який може... Увага. Значить, поступили пропозиції дуже слушні від Людмили, від Міли і, значить, беремо їх на олівець. І від Віктора також. Так, слухаємо вас. Доброго дня, мене звати Казаков Олег Володимирович. Я ніякий не громадський діяч, не політична сила, а просто звичайний атовець, доброволець першого Катлаша. І я 4 роки бігаю, шукаю правду, знаєте, от чесно, зібрались старші люди. Я прийшов до вас, ну, послухати вашу думку. Конкретно скажіть, нам, хлопцям, виходити 18-го чи не виходити? Ну, я. Тому що ми втомились так далі жити. Мене особисто було викрадено 14-го числа, коли ми вийшли на підтримку побратимів, торнадівців і тих, хто сидить по тюрмах. Тому що затриманням це не назвеш. Я їхав по повідомлення, яке я ще в травні місяці виходив на Майдан особисто я сам і шукав правди. Для того, щоб приходили старші, мудріші люди. Ви є в нас. Будь ласка, покажіть молоді гідний приклад, як ви можете об'єднатися, щоб ми могли за вами піти. Тому що далі так жити, нас вбивають, наших хлопців калічать, у нас іде війна. Вже 4 роки, як би її не називали. Для мене внутрішній ворог, зовнішній ворог – це є ворог. І у нас вже сил немає дивитись і відрізняти, хто говорить правду, хто не говорить правду. Якщо ви можете, ви дорослі, ви мудрі люди, об'єднайтесь, вийдіть всі разом. І тоді ми побачимо у вас правду. Невже ви не розумієте, я за 4 роки, вже за 5 років набігався, втомився я бігати, а люди, яких немає на Вінниці, я їжу по Україні, яйця розвожу, бо я не пішов ні до кого, ні на яку силову структуру працювати. Я дивлюся, як дідусь в інвалідному креслі сидить, пиляє дрова для того, щоб хату топити. Ми в Київській області, нам ще більш-менш роз'яснювати, там міркувати, потрібно чи не потрібно, а там люди помирають. Від нестачі медичної допомоги, від того, що їм немає що харчуватись. Зрозумійте, молодь багато вже не досвідчена. Я от, наприклад, якщо б не потрапив би на фронт, можливо б і не почав би розбиратися, але в мене багато побратимів там залишилось. Я знаю, що вже 5-й рік діти не доїдають, не досипають. Так що, будь ласка, давайте об'єднайтеся і скажіть конкретно з сьогоднішнього дня, виходимо, не виходимо. Я особисто готовий їздити по Україні, роздавати листівки. Але, будь ласка, скажіть конкретно, виходимо. Чи потрібно? Але сказати своє ні в цій системі. Сказати, що ми так жити не бажаємо. Що нас це не влаштує, ми бачимо. Ну, дивіться, ми не приймаємо рішення. Ми не приймаємо рішення на ньому. Навіть ми можемо приїхати просто помолитися, але щоб побачити одне одне. Вона так буде звучати, Україна понад усе. Час, 7 хвилин, просить змінити приміщення. Закінчуємо. Вась, ти вам дайте слово. Андрій. У мене тільки звернення до цього. От тут бісим, то що треба. Так. Я думаю, ти не знаєш. Я командував підрозділом одного із перших добробатів, і я тебе дуже люблю. От таких дітей, як ти, я стільки похоронив, що вони тільки Бог знає. Тому тобі обов'язково треба бути. Я не знаю всім атовцям, атовці теж є. Ти ж бачиш зараз атовців. І добрі ді справи роблять, і погані ді справи роблять. Тому не можна зараз таку бірочку зробити, що от атовець – це позитивно. Ні, звісно, ні в якому разі. Є дуже багато хлопців, які виходять, приходять з фронту, йдуть в колекторські контори. Ну, братику, я тобі скажу, от тобі треба прийти. Вдячний, Андрій, вдячний. І вдячний тобі, побратим. У мене запитання до цього. Стоп, що? Всього 5 хвилин. Ну, дай десь питання, ну, голову. 5 хвилин, що? З гонором. Нічого, все нормально. Василь, я ще пару слів скажу потім. Так,
Значить, ми беремо курс на те, що 18 числа виходимо, закликаємо людей виходити для того, щоб, ну, м'яко кажучи, пред'явити пред'яву. Тобто наше бачення цій системі влади і цій влади. Заклик. І не заклик, а нашу, ну, другого слова не можу підібрати. Що ми так далі з'явити, не можемо. Що ми не можемо і не будемо, блін. І не будемо. От. І формуємо правильно. Вічі треба підготувати. Підготувати, і в нас є дедлайн. Дедлайн – це вибори. До виборів ми маємо підготувати вічі, яке дійсно буде мати владу приймати рішення. Це вічі треба підготувати. Зараз брат, побратим, якому ми всі, про якого говорили в білій балаклаві, ну якби душа болить, він вирвало в нього, да? Він фактично зробив нас заложниками свого звернення, тому що в нас теж душа болить. Ну це добре, якщо він реально. Да, але ми вирішуємо отако, тобто ті, хто, у кого є конкретні пропозиції, будь ласка, контактуйте мене, контактуйте. Ми групу створюємо. Так, групу, створюємо групу дівчата. Тобто рука, давайте рука, залишимося, у кого є конкретні, я ж кажу, пропозиції щодо оцієї пред'яви. Яку пред'яву ми маємо пред'явити і далі діяти. Ну, ми маємо полишати. Все, 30 секунд і 30 секунд. Два виступи. 18 числа не тільки зібрати всі пропозиції, а створити організаційний комітет. Все правильно. Організаційну групу людей, яка буде організовувати намічене віче. На то число, коли так, намічене. Так. Любов, 30 секунд, останній виступ. Ще буквально. І на тому зібранні 18-го треба, щоб ви підготувалися, хто працює в громадських організаціях, і стикнувся сьогодні з тим, що люди багато не знають. Я вам тільки два приклади. Курамшина Надіжда. Ви знаєте, громадська організація «Захист матерів». Ви просто не знаєте, що сьогодні знущається над цими матерями. Їм б'ють ногами за те, що вона шукає свою дитину. Вона має виступити, вона має сказати, бо багато моїх знає, не знають. По землі. Ви знаєте, чому зараз селян беруть дітей? Одна мати інвалід, і він, а його в армії затягли. Знаєте чому? Бо там ще є земля. Він погибне, мати помре, а земля. Повірте мені, сьогодні єдине, що в нас залишилось, на чому ми стоїмо. Його сьогодні забирають. Два латифундіста. Один поїхав в Москву, а другий залишився. І про це теж треба людям казати. І вони повинні знати, що ми їх до цього для захисту. Я прошу останній виступ і виходимо і спілкуємося. Друзі, ми з Василем ініціювали сьогоднішню зустріч. Дякую всім, хто відгукнувся, хто сьогодні прийшов. Уявіть собі, при тому, що тут не було якогось, ну, конструктиву, більш-менш ми його напрацювали. Але якщо б ми прийшли тільки 18 числа, зовсім не було б нічого зрозумілого. Тому я дуже всіх прошу, перше, напишіть, як ви зазначені у Фейсбуку, і залишіть свої контакти по мірі можливості, якщо можна, номер телефону. Треба створити групу «Міла», ви можете це зробити? Ми вже добре. Зробіть, будь ласка, і модератором додайте, можливо, Василя і Олександра. Це друге, що треба зробити. Хочу звернутися до тих людей, які чекають на рішення. От до атовця, чи їхати, чи не їхати. Дивіться, у мене питали на самому початку. Іван, чи ви догадувалися, хто це людина в білій балаклаві? Так, були деякі варіанти. Але кажу, дуже добре, що ми сьогодні всі поспілкувалися, бо багато сумнівів розвіялося. Можу конкретно сказати буквально півхвилини. Я думав, що можливо до цього має відношення та листівка, яка ходила, де на якій було Віктор Шишкін, де був Степан Хмара, де були визначені, що там Іван Бубенчик президент. Це мені люди закидували. Я просто сьогодні зрозумів, що ні, це було чітко видно, якщо ви переглянете відео. І багато людей много в чому роз'яснили нам з вами ситуацію. Тобто, я підвожу приблизно підсумок. Зарано сьогодні роздавати листівки, тому що ми не знаємо, хто це буде. Якщо це буде провокація, нам чітко треба, щоб ми ті люди, які сьогодні відгукнулися, які прийшли, навіть не всі ті, кого запрошували, визначили один простий алгоритм дій. Якщо ми туди приходимо, то ми знову ж таки визначаємо невеличке коло, якому ви делегуєте рішення, ну, приймати рішення від нас. Ну, ми, наприклад, це в групах визначимо. Нехай це буде 10 чоловік, 8,
Але якщо хтось, знявши балаклаву, виявиться там провокатором, ми не можемо цього виключати. Закличе йти вперед на штурм, ми маємо за своїх людей нести відповідальність, і тільки ми будемо приймати рішення, чи йти на штурм, чи ні. Якщо він буде щось говорити не таке, я думаю, що треба буде його зупинити. Якщо це буде хороша людина, і він, ну просто отак якби, я не знаю, от таких атошників є багато. Так, якщо це дуже добра людина, так. І вона просто з патріотичних почуттів, побачивши 3-4 тисячі зібравшихся, закличе не провокативно, а я повторю, із щирих почуттів на штурм, ми теж повинні розуміти, що це не дасть результату. Нам саме головне там зійтися, багато чого обговорити, прийняти якісь рішення. Ну, якщо людина вийде все ж таки, Василь, за вашим закликом, у ЕТР, і пояснить дещо, він же сьогодні все бачив, він не може цього не бачити. Думаю, можливо, він щось роз'яснить, можливо, він ще раз звернеться, можливо, він щось деталізує. Давайте від цього будемо відштовхуватися, все будемо обговорювати в групі, і як мінімум ми точно приїдемо туди вже набагато підготовленішими, ніж ніж би ми прийшли туди, не зустрівшися би сьогодні. Все, дякую, мене не хочу. Дякую всім за увагу, я думаю, дякую нас вже просять покинути приміщення. Обов'язательно на листок, щоб вони були. У нас ще є обов'язательно на листок, ще не в мене. Панове, друзі, всім дякую за поширення. Будемо тривати вашу курсу. Наразі з Богом щасливо. Слава Україні!